Товариство, доброго здоров'я, канал «Будні свиновода» на зв'язку. Як і завжди, потихеньку працюємо і рухаємося до своєї мети. Так що, товариство, по старій добрій традиції попрошу від вас вподобаєчку і коментар. Ну а ми побігли по робочих процесах, тому що обговорити сьогодні разом з вами, як і завжди, хочеться актуальні і важливі питання. Так що не будемо гаяти часу, вперед. Вчора один із наших підписників купував поросяток, підходить до нашого господарства, каже: Саньок, взагалі абсолютно немає ніякого запаху, і якщо б не знав, що тут тримаєш свинок, так би ніколи і не сказав, і не подумав. Свинки, вони доволі часто виділяють, ну, такий достатньо специфічний запах, то, я би так сказав, недотичний до галузі сільського господарства. Ну, більшість із цих людей, я би так сказав, в якійсь мірі навіть у бризливій формі відносяться до цього засобу. Так, для того, щоб якраз не пахло, а пахло більш-менш приємно, потрібно докладати масу зусиль для цього. Ретельно прибирати, ну і разом з тим проводити дезінфікуючі обробки, якраз от цим ми в послідуючому і будемо займатися, так як процес цей регулярний, і щонеділі ми проводимо ретельну обробочку дезінфікуючими засобами Кліносаном безпосередньо від нашої української компанії ЗВК. Якраз от покажу вам, що в чергове ми придбали для роботи із нашими свинок. Як то кажуть, свинок вчора реалізували і знову ж інвестуємо у наше господарство. Багато чого корисного і потрібного ми замовили цей раз. Зараз в декількох словах про все, що придбали, розповім. Ну, а пізніше, в принципі, все те, чим будемо користуватися, також обов'язково вам найменших подробицях покажу. Значить, швиденько пройдемося по тому, що замовили. Заживинка – це присипочка, яку я використовую після того, як каструємо поросяток на 3-5 день. Дуже гарна і ефективна річ, покращує і пришвидшує загоєння безпосередньо тих ранок, які утворюються після кастрації. Та присипочка, яка в нас була, закінчилась, тому замовили новий флакон. Стрічка для боротьби із мух, тому що це та літаюча зараза, не побоюсь цього слова, на боротьбу якої і з якою потрібно докладати максимум зусиль, тому замовили її, можна так сказати, набагато більший об'єм і кількість. Будемо дивитися, як вона нам допоможе справлятися із цією задачею. Можна так сказати, комбіновано боремося із цими літунами, і кропимо, і вішаємо липучки. Так що всі зусилля на боротьбу із мухами. Рідкий підкислювач Праймоцид, той підкислювач, який я використовую для маленьких поросяток, які знаходяться під свиноматкою, тобто у підсисний період. В мене ці поросятка випоюється із таких кориток, ну і для того, щоб вода не псувалася, у цій от якраз от воді не заводилися різного роду патогенні мікроби і організми, додаємо підкислювач. В принципі, все це дуже і дуже сприяє гарній мікрофлорі шлунку і якраз от роботі того ж самого шлунку для маленьких поросяток, тому замовив ще одну літерку. В принципі, його досить таки надовго хватає, дуже гарна і ефективна річ. І ще один препарат – Watermint, препарат, який я використовую безпосередньо для свиноматок, великих свиноматок, у яких є ризик перегріву через оцю от величезну і аномальну спеку, яка у нас в цьому році виникає. Використовую такий от препаратик, і безпосередньо він направлений у нас на зниження симптомів теплового удару, охолодження тварини, ну і безпосередньо у воду додаю оцей от препараток. Ну і повторюю, що використовую його тільки для великих свиноматок, у яких є ризик теплового удару, перегріву, який, ну, в теорії і на практиці таке і на моєму господарстві було, і у колег було перегріви, які призводять, на жаль, до, ну, дуже невтішних випадків. Тому використовую отакий от препаратик. Доволі добре, якби вся оця от ситуація в цьому році себе показала. Слава Богу, із глобальними проблемами ми не стикалися. Так що, в принципі, дуже-дуже гарна річ. Ну от, безпосередньо для отаких от свиноматок, вага яких 300 плюс кілограмів, і використовую оцей препарат, про який я говорив буквально декілька секунд тому.
Також те, про що я говорив, мух величезна просто аномальна кількість в цьому році. Сам факт, в тому році мухи було набагато менше. Тому боремося, можна так сказати, всіма можливими і неможливими методами. Ну і сподіваємося, що у нас це буде виходити, тому що ну, зараз, можна так сказати, та кількість мухи, яка є в родильному відділенні, мене, м'яко кажучи, дуже сильно не влаштовує. Отакий от вигляд мають наші старі липучки. Товариство, ще одне питання, яке би вчергове хотілося разом з вами підняти і обговорити. І питання це стосуватиметься цін на живу вагу, цін на сало, м'ясо, на півтуші. Якраз от те, що ми разом з вами регулярно обговорюємо. Ну, я і в свою чергу розповідаю вам все те, що відбувається у нашому Конотопському районі і Сумській області. Від вас, друзі, хто займається вирощуванням свинок, реалізацією, будь ласка, поділіться разом з нами всім тим, що відбувається у ваших регіонах із цінами на живу вагу, сало, м'ясо, взагалі, що відбувається, знижуються ціни на живу вагу чи поступово починають рости. Я думаю, як мені, так і людям, які будуть дивитися цей відеоматеріал, буде дуже-дуже цікаво, можна так сказати, скласти картинку воєдину і мати розуміння, що іде у нас відбувається в нашій улюбленій галузі. На календарі у нас 10 липня 2024 рік. Ну і що ж відбувається із цінами у нашому районі? Друзі, а ціни, як я і говорив про то, поступово, не у всіх, зараз ми потихеньку дійдемо до цього, але починають рости на відгодівлі. І на сьогоднішній день на рівні від 50, навіть я би так сказав, від 47 до 60 гривень за кілограм. Значить, повертаємося до того, що рости вони починають не у всіх. Якраз от на тижні, коли привозив зерно, мені пан В'ячеслав поспілкувався з ним, говорить, що тесть мій також займається свинарством, вирощує трішечки свиней, але не поспішає зараз здавати свиней, так як приїжджають до нього перекупи із Кроливця, а в Кроливці я знаю, що ціни на живу вагу і на продукцію в роздріб значно вище, аніж у нас навіть в місті. Ну і каже, пропонують 47 гривень за кілограм. Я кажу, у, нічого собі, ну потужно. Тому що деякі із наших місцевих перекупів дають за свиней уже по 60 гривень за кілограм. Тобто, як ми бачимо, ситуація таким чином складається. В кого, в принципі, є на карандаші, можна так сказати, на папері запис, в кого є можливість із чогось вибрати, дуже сильно ціни ніхто не підіймає. В кого свинок якби на папері менше, хто може знайти їх менше, або ж не знаю, де купити, ті абсолютно безпроблемно уже на сьогоднішній день дають 60 гривень і, в принципі, задоволені і щасливі. Так що така от ситуація. Коли там мені пишуть в коментарях люди, що ціна там 35-40-45, то це взагалі я вважаю просто шкуроздирництво. По-другому, якби ви мені там що там не писали, але не назвеш. В принципі, я вважаю, що на сьогоднішній день 60 гривень це доволі таки нормальна, адекватна ціна, яка, відштовхуючись від того, які ціни у роздріб на продукцію є, вона от такою і має бути десь 60-65 гривень, ну ні в якому разі не 30-35-40. Знову ж таки, пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього. Що стосується цін на півтуші, то тут ціни у нас на рівні 110 гривень за кілограм.